Що ж Динамо? Сьогодні дещо міняється. Небезпечна атака. Порожній удар по воротах, але дивний удар по воротах. Жодного офсайду не було в цьому епізоді. Третій розгон. Арбітра Андрієвський розбігається. Навішує удар по воротах. Караваєва. І знову на місці. Три крови. Второй. Розгон. Не надто зручна передача для удару головою. Міг би опинитися у сітці воріт. Адже Махарадзе не встиг би повернутися і обрати позицію в ранці. Удар Фреда, я вже відзначив, також Брікнер не може команді допомогти. Небезпечний удар, Ізмаїлі на допомогу, Ізмаїлі! Блокує його, розвертається і ось цим розворотом корпусу отримує простір. Виграє і пробиває. Махарадзе перед собою парирує м'яч.